Телебачення без підпорядкування. Українська влада вкотре намагається створити незалежне суспільне мовлення. Вже й закон про створення громадського прийняли, і механізм реалізації розробляють. Чи бути в Україні громадському ТВ, з'ясовувала Тетяна Орлова. Нардепи обіцяють українцям по-справжньому незалежні ЗМІ. ВО президента України Олександр Турчинов підписав закон про створення суспільного телебачення та радіомовлення. Останні планують організувати на базі національних та обласних теле- і радіокомпаній. Працівники Вінницької обласної ТРК збентежені. Кажуть, даний закон не дає чіткого механізму переформатування їхньої структури. Все поки що обмежується інформацією про те, що нас скоротять, до 30-40 осіб скоротять мовлення, все заберуть, зроблять нас підрозділом національного телеканалу УТ-1, або корпунктом, або ще чимось, або залишать все так, як є. В Нацраді погоджуються, працювати є над чим. Це і зміна ліцензій, і наповнення ефіру, і фінансування. За новим законом грошових надходжень від реклами не буде, а це левова частка прибутків. За суспільне чесне мовлення мають платити самі українці. Простіше всього, напевно, в цій ситуації дати зараз, там, мовно кажучи, на кожний телеприймач якусь певну суму на рік. Ну так, власне, як у всьому світі. Чи зрозуміють от сьогодні люди? Я не впевнений, що так. Я не знаю. Я не могу вам ответить на вопрос, готова ли я платить. Возможно, может быть, если это действительно честный канал, возможно, я готова, может, какую-то часть своих денег отдавать действительно на поддержку именно этого честного канала. Я згоден і при умові, що буде хоч якась форма контролю зі сторони громадськості. Не просто гроші збирати, і це буде прикладом того, що це громадське. Ні. Я дуже далекий від тієї думки, що може бути незалежно абсолютно у нас телебачення, чи взагалі якісь інформаційні програми від державної влади, будемо казати так. Сумніваються у повній незалежності суспільного мовлення і деякі журналісти. Кажуть, найближчі 4 роки так званого перехідного періоду спонсором громадського телебачення все одно буде держбюджет. Крім того, майно громадських телерадіокомпаній належатиме державі. Це моя особиста думка. Прикро буде, якщо під цією ситуацією просто-напросто відбудеться банальна приватизація каналів, ресурсу всього. Прикро. Ну, закон є, його треба виконувати. За новим законом, можновладці та олігархи не зможуть втручатись в редакційну політику суспільного мовлення, кажуть у Нацраді. Цей орган і буде затверджувати претендентів у Наглядову раду громадського мовлення. Законом передбачено 17 кандидатур, 3 від Кабміну та 14 представників громадськості. Там немає якихось таких, знаєте, високорейтингових фільмів, а люди дивляться. І не просто дивляться, це, скажімо, завжди канали, які практично... Ну, десь в 2-2,5 рази рейтинговіше від найближчих переслідувачів за рейтинговими показниками. Чому? Тому що вони показують те, що важливо людям. Це не перша спроба влади створити суспільне мовлення. Попередні успіхом не увінчались. Закон 97-го року так і не запрацював. Тим часом в Україні з ініціативи журналістів та громадських організацій вже з'являється медіа, що фінансується людьми та не залежить від державних структур. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».